Баляси щоп'ятниці. Привіт. Привіт. З вами знову Баляси щоп'ятниці. Говоримо про найголовніше, що сталося цього тижня. На нашу суб'єктивну точку зору. Поїхали. Війна. За останні два дні посилилися обстріли наших бійців. 12 поранених. Наші хлопці дали відсіч. І з боку окупантів 7 вбитих. Також наші військові показали відео 3 ФСБшників, кадрових військових Російської Федерації, снайпер яких вбив нашого військового на Луганщині. Це для тих, хто далі вважає, що їх там нету. Про кого ми говоримо, я думаю, ви здогадалися. Це про наших боксерів Усика та Ломаченка, які знялися в документальному російському фільмі про братання, про Христос Воскрес і так далі, разом з Онуфрієм, який представляє Московський патріархат в Україні, друзі. Що вони говорили? Вони говорили про те, що вони далі вважають росіян своїми братами, вони з ними не будуть відмовлятися спілкуватися. Це просто поділення портфелів, як вони кажуть, чому я не буду говорити з росіянами, своїми братами, братіми православними, у зв'язку з тим, що хтось, як вони кажуть, сказав, що ніби Росія нас вбиває. Ну, власне, в нормальних країнах, які поважають себе, да, навіть в тій же Російській Федерації, за такі слова ці люди би ніколи вже не представляли нашу країну на будь-яких міжнародних турнірах. Ну, і якщо пан Усик і пан Ломаченка, до речі, їм росіяни от нещодавно, вчора, запропонували взагалі поїхати до них, до Росії, в принципі, можуть скористатись. Якщо вони дійсно вважають, що то браття, що нема ніякої війни, а це просто хтось ділить портфелі, а для них наші брати, які захищають їх на Сході, вже для них, походу, не брати, то, в принципі, вони можуть дійсно поїхати. Я не думаю, що для нашої країни це буде велика втрата, тому що є набагато важливіші люди і теми. Уряд прийняв рішення послабити карантин з 11 травня та продовжив його до 22-го. Але залишається ще бізнес, який закритий та, на жаль, вмирає і після карантину вже ніколи не відкриється. Тим часом призначаються високопосадовці на місця без конкурсу, поки йде карантин. Тому виникає питання, чи не вигідно просто комусь продовжити карантин далі і далі. Адже всі ці послаблення можна було ввести на самому початку. До речі, Дмитро, окремо хотілося би поговорити про мера Черкас. Він відома особистість зараз в інтернеті і по телебаченню. Різні думки є, але ми вважаємо, що в такому агресивному вигляді, як він це зробив, це все ж таки є анархія і сепаратизм. Друзі, давайте будемо чесними, адже він виступив категорично проти рішень центральної влади. Він би міг вчинити, як деякі мери, в тому числі мер Житомира, зробити це простіше, легше, домовлятися. На жаль, він цього не зробив. Такі речі показують слабкість центральної влади, а це для нашої держави, особливо в теперішній час, коли наша країна воює, дуже і дуже небезпечно. Сьогодні 8 травня, День пам'яті та примирення у Другій світовій війні. Це є цивілізована форма замість радянської побідоносії. Це треба пам'ятати, щоб ніколи це не повторялося. І те, що Друга світова війна, на жаль, не закінчувалась 9 травня, а закінчилась 2 вересня. Єрмак і Ордло. Зеленський додав чиновників Кабміну, народних депутатів до тимчасової комісії, яка буде займатися питаннями Ордло, так званої, так? Крім цього, пан Єрмак з Офісу Президента, який займається теж цим питанням, заявив Європі всім, що потрібно почути голос Донбасу. Відразу залунало про зраду. Чи так це є? Скоріше за все, ні. Тому що, по-перше, голоса Донбасу – це будуть наші переселенці з тимчасово окупованих територій. Власне, вони будуть голосом цього Донбасу. Друге, що все ж таки сценарій Кремля не пройшов, і рішення тимчасової комісії будуть нести такий рекомендаційний характер, а не обов'язковий для України, як хотів Кремль. Також пан Єрмак розповів про те, що вони планують закінчити війну і провести вибори на всій території Донбасу. Інакше буде план Б. Ну, що скажемо? Як показує практика мінських переговорів і всі ці 6 років, план А, якщо такі є, не працює взагалі. Тому, пане Єрмак, пане Зеленський, може вже час почати з плану Б? Друзі, дякую, що були з нами. Дякую, що дивились. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Обов'язково коментуйте. Нам цікаво читати ваші коментарі, так, і ваші поширення і підписки. Це просто бальзам на душу. І це дуже важливо, щоб ми продовжували. Бальзам.
чи інші – це підтримка. Підтримуйте нас на Патреоні або на картку. Дякую і всім па-па. До наступної зустрічі. Баляси щоп'ятниці.